Зруйнований стовп вуличного освітлення, обірвані кабелі інтернет-мережі, пошкоджений фасад магазину. Внаслідок негоди в ніч на 16 серпня впала тополя на вулиці Мотору-будівників у Шевченківському районі Запоріжжя. О 4-й годині ранку було пошкоджено, за погодних умов, було пошкоджено дерево, воно впало. Впало на вивіску нашого магазину, ми зазнали пошкоджень. Із заявою про пошкодження одразу звернулись до правоохоронних органів, каже Ксенія Гречка. Ми плануємо звертатися до місцевої влади. Ми, ось у нас поруч такі ж дерева, які в аварійному стані, і наразі без жертв. А іншим разом, як буде, ми не можемо сказати. Гілям тополі вибило вікна на балконі та пошкодило кондиціонер однієї з квартир будинку, що по вулиці Мотору-будівників, розказала поза камерою власниця квартири. До ліквідації наслідків негоди у Запоріжжі долучились комунальники підприємств міста, повідомив у своєму телеграм-каналі секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Терміни завершення робіт у прес-службі міськради поки не називають. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.